кожного року є машин, завжди стає що більше. Я сама бачу, наскільки місто є завантажене. Перенасичення тут втрачається навіть колорит самого міста. Навіть самі ж водії визнають, втомились від постійного трафіку в середмісті. Я би заборонив взагалі в центрі заїжджати, зробив пішохідну зону. В принципі, могли б громадським транспортом приїжджати, попи возити, будемо так казати. Підраховують збитки у Львівелектротрансі через паркулів, простої і годинні затримки в русі трамваїв і тролейбусів фіксують постійно. Ось одне із місць, де чи не щодня припарковані авто під знаком паралізують рух трамваїв. В травні було 53 випадки, коли авто припарковані неналежно, і це спричинило 35 годин затримки в русі електротранспорту. З початку року патрульні, запевняють, склали протоколи на майже 3 тисячі водіїв за неправильне паркування. Штраф – 255 гривень, а от евакуювали лише 184 машини. А все тому, що львів'яни неохоче йдуть за свідків. Без таких двох пояснень евакуація транспортного засобу є неможливою. А для тих, кому нема де стати, бо нема парковок, у ратуші підготували сюрприз. Вже з 1 липня відкривають ще 7 паркінгів у центральній частині міста. Зокрема, на вулиці Волошина, Григоровича, Герцена, Фредра, Ковжуна, Гавришкевича і Наливайка. Загалом майже 200 місць. Якщо є платна парковка, на ній повинно бути хоча б, як за кордоном, 20-30% вільних паркомісць. Якщо буде відповідна вартість того паркування і людина буде знати, що вона повинна оплатити ті кошти, то не кожен буде їхати в центр і хаотично паркуватися на тому паркуванні. Все це так звана перша зона паркування, у якій година коштуватиме 6 гривень. За тими, хто не хоче нести гроші до паркомата, або, приміром, сплатив лише за годину, а стоїть більше, пильнують спеціальні бригади у жовтих жилетах. Роботи у них не бракує. Ну так, по центру ми до 80 штук їх розкладаємо. Ну, сьогодні до обіду вже десь таким районі тільки складає. Крім того, у серпні почне працювати і зона паркування біля вернісажу. Тут буде 73 паркомісця. Залишити машину коштуватиме вже 8 гривень за одну годину. Віталій Кублік, Віталій Дорош, Західнет новини.